الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه وعليهم أعوذ بالله من الهم والحزن ومن الجبن والبخل ومن العجز والكسل ومن غلبة الدين والقهر رجال رضى الله تعالى عنكم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر ربي تعمم بالخير ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Друзья, мусульмане, пилигримка отбывала еще за шрубков дозволенных халяль через право мусульманское. Пельджин перед выездом повинен урегулировать свои зобов'язання финансово и припросить особи, которые, быть может, уражен. Вража талбу вирівнює залегла молитва. Через подружок виконує два ракати молитви нафіль, указує скруху в обіц членков родини, кревних, приятел, жегнеше з ними и опуща дом. Почас хаджу пілігрим повинен вищегати ще обжитких слов і нестосовного отношення ще до інших. Вникаючи і храм, в тим цілю община познавчі скратся волси, усува овощення під пахами і в пахвінах, біже гусу. Якщо нема можливості певного обмиття, виконує воду. Наступне меншижні завіяю своє чало двома кавалками б'ялої тканини, тури ношу назву Ізар і Ріда. Голова меншизм повинна бути відкрита. Струй пельджима ноші назву і храм. Кобєта, аби вийшти в стан ушвінцення, не мусі змінити убрання. Внікаче, виконую ще два ракати молитви сунна. Виража інтенцію до обмиття окрешеного родзаю пілігримки і рецитує тальбія. Тим способом пілігрим входить в стан ушвінцон і храм. По прибиччю до Мекки біжемо гусуль люб воду, потім удаємося до мечету Аль-Харам, відбиваємо тавафу кудум вокруг Кааби і виконуємо два ракати молитви нафіль. Колейним ритуалом є сай, прийще, бік, поміж взгужами Сафа і Мерва. Наступні дні не виходимо з храму, спинзами в Мекці. В міру можливості молимо ще в святому мечеті. Усмий день Зульхіджа в Яуму Тарвія пілігрими удаючи до Міни, а в день Арафат, 9-й день Зульхіджа, у поранній молитві приміщаючи на рівнину Арафат і там спендзаю час, зношу з просьби до Бога о ласки і вибачення гріхів. Того дня в пожній молитві Аз-Зухр влучу ще дві молитви Аз-Зухр і Аль-Аср. По заході сонця пілігрими удаючи до Муздаліфи, де відправляю спільну молитву Аль-Магриб і Аль-Іша. Спензаю там ніч і по смерч, і по швіче працюю до міни. Ритуали першого дня Курбан-Байраму. Перший ритуал – жуцення сідьмома каменями в дужу стелю. Другий – голення і обстриження волосів на гвозді і вище з храму. Отбиваючи пілігримку Іфрат, можу одразу вийти з храму, тож не мушу складати в офіжі курбана. За всі, хто вже виповняє хач тамату, люб хач кіран, голю, щигов, воси, і виходжу з храму по зложенню офірного звіженча. Третій ритуал – тавафу іфада воку кар. Ритуали другого дня Курбан-Байраму жуцання щодньоми каменями в кожному за стелі мало, середньо і дужу. Якщо хтось не виконав тавафу іфада першого дня свята,
може то учиниш другого люб третього дня. Ритуали третього дня Курбан-Байраму. Жуцані седьмими камінями в кожному з стелі, мало, середньо і дуже. Потім ритуали ще того дня пілігрімі вертаються до Мекки. Перед опущенням Мекки виконують пожегнальне окруження Каби та Вафуль-Вада. Ожонник Хаджу Тамату і Хаджу Кіран представив, що не все інакше. Пілігрімка Тамату пілігрім в Мекці входив в стан і храм, прибув до Мекки, отбив умрав, наступне шиже воси і виходить за стану ушвенцення і храм. Знайдуючи в Мекці до дня Карлія, усмий день Зурхіджа. В тим дню виражає інтенцію до пілігрімки Тамату і поновне входить в храм. В дальшій колійності ритуали са такі самі. Са дві ружниці від пілігрімки і фрат. Перша ружниця по обжуценню стелі в дню Курбан-Байраму складана є офяра за звіженчем. Пілігрімі голів щигов воси і виходзив з храму. Другі по тавафуль і фада виконує ще сай пілігрімки. Пілігрімка Кіран. Пілігрімі, хто вибрали цей розай хаджу, виражає одночасно інтенцію до хаджу і умри і входить в стан і храм. По прибиччю до Мекки найперш відбуває умру, повний тавафуль кудум, а наступне виконує сай. Бендун цілий час в стані ушвінцення очікує дня Тарвія. Наступне приміщає ще до Арафату і континуує пілігрімку, як описано поближе. В одружненні від хаджу і фада, і фрат, по камінуванню стелі, символізуючих шатана, складаю свіжу офярну, по забіччю якого шигав воси і виходив з храму. Аля інна санал калям ва абля ганідам, калям Аллахі ль-Малік ль-Азіз ль-Алям, кема кале субханаху фі та'аля ва калям, ва іда куля ль-Кур'ану фастамію лаху, ва ансіту ля'аллякум турхамуму.